Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий», працюю прес-центр. З вами я, Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про те, що у Дніпрі запрошують на безкоштовні курси з української мови. У прес-конференції візьме участь письменниця, викладачка Наталія Гейман. Вітаю вас. Доброго дня. Наталія, тож знаю, що ваші курси називаються «Добровольці української мови». І вже от нещодавно буквально ви відсвяткували 2 роки, як почали ось ці курси, почали навчати дніпрян українською мовою. Саме так, до добровольців української мови ми прийшли не одразу, насправді, хоча це було в повітрі, ця назва, тому що коли 2 роки тому я написала в себе на Фейсбуці оголошення про те, що я запрошую всіх прийти на зустріч, да, на розмовний клуб, прийшли саме добровольці. Тобто ніхто нікого не затягував, ніхто нікого не змушував, і мовний патруль нікого не виловлював на вулицях і не приводив до нас на клуб. Тобто всі патріотичні такі добровольчі, батальйон української мови дніпровський. Саме так. Тож, скільки вас налічується, як багато до вас ходять, чи, можливо, там хтось вже навчився і вже не приходить? Або добровольці, вони такі, що як зібралися, так і продовжують однією командою? Насправді, добровольці, вони, скажімо так, перетікають, переходять один в одного, і в нас постійно така відбувається міграція. Але є певний кістяк, так, який походить з першого дня, з от 2 роки тому, коли ми почали, так досі і ходять. Я не можу сказати, що в нас можна навчитися і піти. В нас неможливо наговоритися, я би так сказала, тому що ми не вчимося. Ми переважно говоримо, спілкуємося і, скажімо, впроваджуємо та українську мову. А скільки нас налічується? На початку я ще рахувала, так, коли приходили там 20-30 людей. Потім пандемія нас трохи зупинила, нас трохи прорідила наші лави. Ну, слава Богу, всі живі, але, власне кажучи, хтось розлінувався і перестав ходити. Комусь це вже стало не так цікаво, і люди пішли, наприклад, в просвіту, де там навчають правилам української мови. Але на сьогоднішній день 20 стабільних людей, які ходять, які приводять вже з собою інших людей. У нас, наприклад, був дуже смішний випадок минулого року, коли одна з наших доброволець зайшла в книгарню, зустріла там симпатичного мужчину і привела його до нас на розмовний клуб. От просто сказала: ходім, там от збираються люди, які говорять українською мовою. Буває таке, бувають, ведуть своїх знайомих, друзів, кому це цікаво. Тому десь близько там 20-30 людей, які там час від часу відвідують наші там, я не можу сказати, заняття, зустрічі. Тож, коли відбуваються зустрічі, як до вас долучитися? Зустрічі відбуваються по вівторках, щовівторка, майже щовівторка, ми там списуємося і коригуємо наші зустрічі. О 18:30 в ветеранському закладі Дніпра First Wave на Короленка 3. Це між проспектом Яворницького і будинком побуту. Зрозуміло. Тобто досить зручне таке місце розположення. І вівторок після роботи чекаєте всіх на... Так, щоб всі встигали доїхати, ми спеціально обрали такий час, щоб люди завершили роботу і приїхали до нас на зустріч. Угу. Наталя, тож нині в Україні ось такий поширений білінгвізм. І багато людей говорять, можливо, по роботі українською, в звичайному побутовому житті російською, чи навпаки. От у Дніпрі, в принципі, зазвичай так і є. Як загалом перейти ось на українську, чи є ось ця проблема білінгвізму? Так, проблема існує, але дуже часто я чую такі речі про те, що краще я буду говорити російською, аніж ламаною українською, да, ніж там використовувати суржик. Я з цим не погоджуюся. І якщо в людини є бажання заговорити українською, то
добра, хороша українська завжди йде від поганої української. Ну, це навчитися нереально, якщо не, не якщо не говорити, не, говорити, якщо не заговорити, не заговорити. Не а як перейти? Оточити себе, власне кажучи, людьми, які говорять українською, оточити себе повністю українською мовою. Коли ми вчимо англійську, ми намагаємося слухати англійські пісні, там, дивитися фільми англійською мовою, не дубльовані, а часом і дубльовані, щоб хоч плюс-мінус розуміти. Тобто це має бути україномовне середовище максимально, україномовні книжки, бажано поезію читати, це завжди заходить, українські пісні і люди, з якими можна поспілкуватися, наприклад, розмовний клуб добровольців української мови. Якщо в оточенні, наприклад, немає зовсім от україномовного спілкування і ніхто не може підтримати, я розумію, що є варіанти добровольці, але ж добровольці один раз на тиждень і буквально там кілька годин. Як все ж таки перейти? От знаєте, напевно, є якийсь такий блок, який треба перейти для того, щоб почати все ж таки. Ну, це, по-перше, робота над собою. От буквально на вихідних прочитала таку статтю про те, що вирізнятися дуже стрьомно, дуже складно. І тобто білою вороною страшнувато. Страшнувато бути, але все питання в бажанні, наскільки ми хочемо. Коли я завжди говорю своїм учням, що давайте згадаємо себе дітьми. Коли ми не вміли їсти, коли ми розмазували кашу по себе по мармузяці, і це виглядало смішно, але тим не менш нас це не зупиняло брати ложку. І як ми завжди там, як діти кажуть, я сам, я сама. Ну, тобто мама хоче погодувати, бажаючи, щоб потім не мити обличчя дитині, але дитина каже, я сам, я сама. Так само і у вивченні мови, і у переході на українську мову. Старатися не зважати на те, що про тебе скажуть, тому що і ходити ми не вміли, і падали ми, і ходили ми як пінгвіни час від часу. Але тим не менш ми навчилися, ми пішли і з мовою ще простіше. Якщо ти хочеш, щоб тебе сприймали в твоєму оточенні не як, вибачте, рагуля, да, який там не може двох слів зв'язати, тому що складно підібрати українською мовою якісь фрази, вчи мову, значить сиди і вчи, значить читай, значить говори і шукай собі це середовище. Ну, добровольці української мови раз на тиждень, ок. Але ми спілкуємося в Фейсбуці, ми можемо зідзвонюватися, ми можемо зустрічатися просто на каву, на якісь заходи. Крім того, в просвіті зараз є безкоштовні курси української мови, де вчать не просто говорити, не говорити. Тобто не лише розмовний клуб? Не лише розмовний. Вірніше, як? Там немає такого розмовного клубу, там є виключно курси української мови. Як писати, як правильно вживати слова, як правильно ставити наголоси і так далі. Тобто способів і можливостей для того, щоб вивчити мову і заговорити, безліч. Важливо змусити себе перейти оцей бар'єр, згадуючи себе дитиною. От і все. Тобто, в принципі, от ви такий, так би мовити, план розробили, гарний, якісний, бо можна ходити на розмовний клуб до добровольців української мови, можна додатково ходити вивчати українську мову в просвіту, і ось це буде таке якісне, гарне поєднання, і дотримуючись порад, все ж таки говорити. Так, я ж повторюся, поки ми не заговоримо, ми не відкриємо рота, ми не навчимося. Можливо, ви можете порадити якісь чи документальні стрічки, які варто подивитись для того, щоб все ж таки говорити. Можливо, щось таке переконливе, якісь книги, які, можливо, можуть бути замість ось таких самих курсів української мови. Розмовний клуб, звісно, ніхто не відміняв, але ж порадьте. Перше, що дієве, я завжди, я не люблю давати поради, але те, що діє, те, що я бачу на власному досвіді, це фільм «Соловей співає». Фільм, який якраз допомагає перетнути оцей бар'єр, і фільм, який змушує замислитися і не просто, знаєте, подивитися, поплакати там чи там посміятися, подумати і забути, а фільм, який спонукає до дії. Це фільм
наших українських дівчат. Там Леся Воронюк, яка започаткувала День вишиванки, Настя Федченко, яка допомагала в зйомках цього фільму, це журналістка. Фільм, після якого мої учні, які мені говорили на початку наших занять, не в розмовному клубі, не в Думі, а в інших там, зустрічах, говорили, ми ніколи не заговоримо українською, тому що ми звикли до російської, і тому що вона нам рідна і близька. І подивившись цей фільм, переглянувши цю стрічку, вони плакали і говорили, не може такого бути, щоб в своїй країні не знати своєї мови. Ну, не може такого бути. Я кажу, та ви ж мені от буквально місяць тому говорили, що ви ніколи не заговорите. І тут вони кажуть, ні. Ну, тобто, от фільм «Соловей співає» – це фільм, який змушує діяти. Ну, і книжки, будь-які книжки сучасної української літератури, тому що класику декому, дехто говорить, що читати складно, до класики можна вже перейти пізніше. Да? Там багато хто говорить, Франка читати складно, Шевченка читати складно. Так, давайте спробуємо те, що нам сьогодні близьке. Ірен Роздобудько, Ірена Карпа, Оксана Забужко. Ну, тобто все те, що нам сьогодні зрозуміло і близьке, можна почитати. А вже потім переходити до класики. Тобто беріть звичайну українську просту літературу, ну просту я маю на увазі близьку нам до сприйняття і зрозуміло. Сучасно. Сучасно, так. І читайте. Бажано вголос. От, до речі, про різницю читання вголос, тобто людина вже вимовляє, і їй буде вже легше говорити, коли вона буде вимовляти слова вдруге, втретє, так? Так, тому що англійською я теж про себе англійською я читаю просто як королева Єлизавета. А коли я починаю це говорити вголос, то це таке, ніби я приїхала десь з якогось Закарпаття далекого, да, і починаю щось там, ну, незрозуміло вимовляти. Тобто виговоритися треба. Наталя, а от, наприклад, є серед журналістської спільноти є такий меседж, що, наприклад, дніпряни на новинних сайтах читають більше і довше те, що написано російською мовою. Звісно, всі переходять на українську, але деякі редактори все ж таки бачать за статистикою, що більше все ж таки читають російською мовою, а не українською. Як з цим бути? Зрозуміло, якщо всі медіа об'єднаються і будуть писати українською, то новини ж, в принципі, потрібні кожному. І тоді не буде вибору. Ось така просвітницька діяльність медій може бути, але як на сьогодні? Що ж зробити з цією проблематикою? Тут би я сказала, що тут все в руках насправді медіа, да, засобів масової інформації. Тому що якщо ми почнемо привчати людей читати українською, якщо в людини не буде, ну, я не зможу сказати вибору, да, але якщо привчати до гарної української мови, люди просто... Звикнуть до цього, да, до цього треба привчити, це треба, людей треба виховувати. Якраз, як на мене, функція медіа – це виховувати людей. Не тільки нести інформацію, це головне, да, а і виховувати їх. Тому що медіа формують суспільну думку, медіа формують погляди людей. І, власне кажучи, хто як не медіа, мають нести українську мову в маси. Дивіться, такий приклад зараз чомусь мені в голові, що ще декілька років тому, ну там беремо там до російсько-української війни, всі слухали Кіркорова. Ну, наприклад, да, більшість слухала Кіркорова, і ніхто навіть там, ну, подекуди слухали Океан Ельзи. Але сьогодні діти-підлітки просять купити квиток на Вів'єн Морт або на один в каное. Тобто, коли є якісний контент, коли існує оці квоти, да, на українську музику, наприклад, на українську мову, люди бачать, що це класно, що це якісно. І вони будуть обирати вже між, вибачте, Кіркоровим і між, не знаю, там Океан Ельзи і там Вів'єн Морт. Тому засоби масової інформації варто би було виховати свого глядача, читача, свого реципієнта, який би, ну, з задоволенням сприймав красиву, якісну, гарну українську інформацію українською мовою.
До речі, якщо от дивитись про сприйняття, так і дійсно в нас нормативні документи всі українською мовою, і ніхто їх не перекладає для того, щоб почитати. Всі розуміють, все листування, все йде, офіційна документація українською мовою, і вже всі до цього звикли, навіть ті, хто не говорить. От знаєте, я завжди думала, ну, останнім часом, коли почалися ці розмови про закон про мову і так далі, що якби не заговорили про закон про мову, а просто його впровадили і просто, ну, скажімо так, лагідно би, ну, все, з сьогоднішнього дня все українською мовою. Ніхто би навіть про це не заговорив. Всі би це сприйняли як належне. Ціни, підвищені ціни на газ всі сприймають як належне. Хоча дома там на кухні побурчали собі і все, але ціни височезні на газ приймають як належне. Недолугу часом політику, там, не знаю, міської влади, обласної влади, там, будь-якого міста, да, там, державної там, влади сприймають ок. Знову ж таки, побурчали і пішли. Закон про мову – це те, що мало би бути з 91-го року. Це те, що, ну… Є держава, є мова. Є держава, є мова. Все. Більше, ну, більше розмов не може бути. І якщо б на цьому не загострювали увагу і не давали, скажімо, такого ґрунту для оцих баталій різним там політичним силам і так далі, люди би це сприйняли нормально. Потрібна просто… толкова і продумана мовна політика. Політика не в плані, да, там, коли про це беруться, там, до мови торкаються власне політики, державні діячі. Ні. Потрібно, знаєте, чому я заговорила українською? Ну, чому мені? Я росла 50 на 50 в білінгвізмі. Але я заговорила українською, коли я почула класні пісні Руслани. Лежичко. Коли я почула класні пісні Вакарчука, коли я почула класні пісні Скрябіна, хоча і не надто там, там така літературна мова, і коли я почала читати українські книжки. І мені захотілося бути такою ж класною, як вони. От і все. А не те, що там політики заборонили, політики дозволили і так далі. Наталя, тож, коли ви заговорили все ж таки українською, от як змінилось сприйняття? В принципі, чи часто вам зараз співрозмовники кажуть, Наталя, я не розумію, чи якісь такі… Мені бояться таке говорити. Що? Мені бояться таке говорити. Ну, я заговорила в підлітковому віці, якраз коли мало би бути якесь несприйняття, але мене ніхто не змушував, мені ніхто не забороняв і не змушував. Тобто ви теж доброволець, як і вся ваша команда. Я ж тому, да, в нас же секта, я ж покусала всіх, хто ходить на розмовний клуб в Дніпрі, і сподіваюся, ми вийдемо на міжгалактичний якийсь рівень. Наталя, давайте ще зазначимо буквально кілька секунд, в нас є, де вас шукати, де шукати розклад, можливо, у вас є чи сторінка в Фейсбуці, чи сайт, там, де ви оголошуєте про збори. Так, у нас є сторінка в Фейсбуці, це ДУМ, добровольці української мови. У нас є сторінка в Інстаграмі, ДУМ Дніпро. І моя особиста сторінка в Фейсбуці, Наталія Гейман. Можете шукати оголошення, ми додаємо всіх в чат, тому що є якісь там питання, які маємо вирішувати. Так, кожного вівторка, 18:30, First Wave, Короленка 3. Запрошуйте всіх. Запрошуємо, долучайтеся в нас безкоштовно, в нас цікаво, весело, ми обговорюємо все, що турбує кожного з нас, ми ворожимо, тобто можемо навчитися. Дякую, Наталя. Сьогодні ми говорили про те, що у Дніпрі запрошують на безкоштовні курси з української мови. Говорили з письменницею, викладачкою Наталією Гейман. До зустрічі у прес-центрі відкритого.